Міська влада Сміли хоче налагодити конструктивний діалог із головами ОСББ, щоб і нагальні проблеми вирішувати спільно, і намітити чіткі плани на перспективу співпраці. Наразі обговорили міську програму підтримки ОСББ. Проект цього документу, що розроблений нині, представники будинків вважають недієвим. Посадовці теж визнають, він сирий. І одна, і друга сторони намагались знайти відправні точки, що мають бути покладені в основу програми підтримки ОСББ. Ця підтримка передбачає фінанси, тож і говорили про гроші міського бюджету. Задача міського голови, як головного менеджера і команди, ефективно використовувати гроші. Там, де можна, ми економимо, оптимізуємо і так далі. Але все одно їх мало, цих грошей. Повірте, щоб зробити всі дороги, освітлення в цьому місті, тримати його в належному стані, дійсно небагато грошей. І хочеться допомогти і ОСББ, і прибудинкові території, ті, скажімо, влаштувати, і освітлити їх нормально, ці території. Но люди повинні самі розуміти, що тільки спільно. От я, по прикладу, у мене там діти в Польщі живуть, у них квартплата зовсім не маленька. Але за цю квартплату утримується вся територія, там викладена плиткою, всі двори. Все воно супер класно зроблено. Але вони платять відносно не по гривні за квадратний метр. Мешканці теж повинні зрозуміти, що треба платити гроші, треба квартплату ту піднімати, для того, щоб була спільна участь і міста, і мешканців в утриманні цих територій. Окрема тема – це приватний сектор, який теж хоче багато чого. Знаєте, асфальт покласти на вулицях і освітлити їх. Там взагалі ніякої програми немає для приватного сектора. А в нас 10,5 тисяч приватних будинків житлових. Розмова в залі була доволі непростою, адже є багато проблемних моментів і в діяльності ОСББ. Голови цих об'єднань справедливо зауважують, що переважно разом із мешканцями опиняються наодинці у вирішенні проблем. Тож схвально оцінюють, щоб нинішнє керівництво міста почало їх збирати на наради. І зараз аргументовано доводили, чому потрібно прибрати з проекту програми про підтримку ОСББ умови встановлення будинкових лічильників і оформлення земельної ділянки. Адже і так ніхто ніколи не був проти встановлення на багатоповерхівках лічильників. Просто це потрібно не за кошти мешканців робити, зауважила Наталія Сергієва. Ми проводили не одну нараду з керівниками ОСББ по цьому лічильнику. Ніхто з керівників ОСББ не проти встановлення цього лічильника. Хай скажуть, хто заперечує. Ніхто. Ніхто не заперечує. Юрій Горович, я не пойму, чого, яка проблема, чого оце її цю проблему в цю програму прив'язує. Проводилися наради, ніхто не заперечує, давайте будемо встановлювати. Давайте доробити до програми, я згоден, що вона десь так зарвата. Якщо там чітко прописано в тому законі, що вони повинні бути ці лічильники, чітко прописані три види джерела фінансування, за як можна, давайте будемо. Питання просто, які обрати. Обрати це мешканці, або міський бюджет, або ми все одно з мешканців ми вираховуємо. Питання лише в цьому, да. І кошти звідти. Совершенно вірно. Юрій Іванович. Я згоден, да? Дійсно, треба підтримати водоканал, щоб дійсно частину мереж хоча б якісь. Ніхто ж не заперечує. Тому що дійсно на ржаву трубу його не приліпиш, ти лічильник. Тут, Олександра, ми говорили з керівництвом, з директором вашим, ну, що ми намагаємося запустити нове підприємство, але щоб воно не пішло під откос, уже треба. Скажімо, планувати десь бюджет і гроші на підтримку, хоч потрошечку, на модернізацію, на енергозбереження, на заміну енергоємкого обладнання, на якесь більш ефективне. Голови ОСББ запевняють, розуміють, що в Смілі проблем зараз чимало і в бюджеті міста фінансів не вистачає критично. Ольга Нікіченко запропонувала краще закупити будинкові лічильники за кошти міста. Таким чином переконана, і ОСББ допоможуть, і водопостачальне підприємство підтримають. Подивіться, навіть тут ми зараз сиділи, навіть представники різних районів, різних взагалі житлових будинків. Але розуміючи вашу ситуацію міської ради, ми вас почули, ви нас почули. Ми навіть самі по програмі готові, щоб ми не лаялися між собою. Якщо вам треба вирішити питання з водоканалом, вирішіть через нашу. Ви почули, треба вам вирішити, нам зробіть всім тоді однаково. Вирішіть питання тоді з лічильниками. З прибудинкової території мається на увазі, якщо є такі місця, де є можливість, ви лучше скажіть, на Богдана ми в этом году делаємо там один тротуар, на РПЗ один тротуар, там в центрі один тротуар.
ви таким чином, от таким лучше чином допоможіть. Ну, от в такій програмі, якщо немає коштів, то лучше просто зараз не лається ні вам, ні нам. І мешканці тоді будуть розуміти ситуацію, що на покрівлю ми всі здаємо і всі в однакових умовах, але при цьому краще ви, як влада, зробіть там якийсь тротуар, якийсь сміттєвий майданчик, там далі рішіть питання з лічильником. Оце все. А ми і так свою роботу ведемо на сьогоднішній день, так як воно полагається. Про відведення земельних ділянок під багатоповерхівками голови СББ також висловили свою пропозицію. Міська влада хоче, щоб мешканці будинків інвестували кошти в місцевий бюджет, щоб потім сплачувати податки. Якщо міська влада хоче, щоб сплачували податки, будь ласка, інвестуйте, розробляйте проєктну документацію. Це буде справедливо, а то якось виходить... Проєктну на що? Відведення земельних ділянок. Відводьте земельні ділянки. Ну, ми зараз почали цю роботу з центральної частини міста. Да, центральна чого частина, тому що тут, там, де будинки чисто житлові, без комерційних приміщень, плата буде відносно помірна, вона там відносно невелика і для бюджету в тому числі. А от центральна частина, ми виділили кошти, зараз робимо інвентаризацію цієї частини, де будинки мають вбудовані нежитлові приміщення, магазини, офіси і таке інше. Це дасть нам змогу, тому що практично от перші поверхи ніхто не платить абсолютно нічого. По всьому місту, це не тільки в центральній частині. От ніхто не платить ніяких податків. Тому я ж кажу, ми поетапно, все місто ми не зможемо, немає просто таких коштів, почали з центральної частини міста. Як підсумок розмови голови СББ зауважили, якщо депутати дійсно хочуть почути їх думку, то вони готові викласти свою редакцію програми підтримки об'єднаних співвласників багатоквартирних будинків. Дайте тоді можливість, якщо ви довіряєте, ми можемо зібратися. Буквально, я думаю, це ж не проблема, нам зібратися в приміщенні і просто-напросто, дайте нам тоді, грубо говоря, 2-3 дня, якщо ви хочете нашу думку почути, тоді дайте цю програму, ми представимо своє бачення, вам передамо і все. Да. І тоді депутати почують представників ОСББ. Я згоден, Оля Петровна, але ж і від вас ви повинні теж роз'яснювати людям, що люди живуть, багатоквартирний будинок – це теж приватний будинок. Так же ж. Його треба утримувати. І прилегло Наталя Васильовна. Дійсно, у людей є титульний документ тільки на квартиру. Да, прогалина в законодавстві. Що місця загального користування, комунікації внутрішньобудинкові, це спільна сумісна власність, на нього немає документа. Ми з юристами думаємо над тим, як зробити такі документи. Засідання депутатських комісій перед сесійним засіданням розпочнуться з наступного тижня. Голови СББ обіцяють до цього часу напрацювати своє бачення програми підтримки їх об'єднань.